За два роки повномасштабної війни він витримав пекло Маріуполя, штурмував позицію ворога на Донеччині та Запоріжжі, а тепер ділиться своїм досвідом із побратимами. До Дня Національної гвардії України нацгвардієць на псевдо Бронсон поділився своєю історією з нашою Інною Гогой. З нацгвардійцем Максимом на псевдо Бронсон ми зустрілись у Запоріжжі. Прогулюємось містом і говоримо про життя. Максим розповідає, як прийшов у військо майже 10 років тому. У 2015-му, будучи 18-річним юнаком, він підписав свій перший контракт з нацгвардією. І попри складнощі та небезпеку в роботі, Бронсон жодного разу не пожалкував про свій вибір. Армія виховує в тобі характер, армія виховує в тобі чоловічу якусь статуру. Виховує в тобі як командира, так і якимось гарним, так сказати, навчає гарним звичкам. Наприклад, рано прокидатися, мати свій режим дня, підтримувати його. Свою службу Максим починав із охорони громадського порядку. Далі були виїзди в зону АТО та ООС. Разом із побратимами тримав лінію оборони на Донеччині. У зоні бойових дій Бронсон зустрів і початок повномасштабної війни. 24 лютого 2022 року ми знаходилися в зоні АТО чи ООС вже на той момент. Прокинулися від гучних вибухів поряд з міста Маріуполь. І нас потім, після того, як ми прокинулися, зібрали речі, нас відправили до самого міста на його оборону. Максим каже, події, які розгорталися у Маріуполі, назавжди залишаться для нього найболючішим спогадом. Ворог буквально стирав місто з лиця землі. У небі постійно працювала російська авіація. Окупанти завдавали ударів з моря, гатили артилерією. Щодня місто кардинально змінювалося. Жилий квартал, який можна було побачити ще вчора, на наступний день його можна було вже не знайти просто на тому місці. Ну, тобто, жодної вцілілої будівлі, жодного вцілілого дитячого майданчика, ну, зовсім нічого. Все чорне, все вигоріло. Майже через місяць нацгвардійці отримали наказ про вихід із міста. Виконати його було непросто, каже Максим. Після повернення із Маріуполя Бронсон працював на Запорізькому та Донецькому напрямках. Під час одного зі штурмів врятував п'ятьох своїх побратимів. FPV почали залітати на наші позиції і осколками вражати наших хлопців. Намагалися врятувати якомога більше, тобто одразу надавали першу домедичну допомогу, витягали їх з-під обстрілу і далі вже виводили їх до місця евакуації. Зараз Максим очолює посаду командира відділення інструкторів та передає свій бойовий досвід іншим нацгвардійцям. Каже, щоб поставити остаточну крапку у цій кривавій війні, нам потрібні вмотивовані та навчені бійці і якомога більше озброєння. Хочеться більше важкого озброєння. Щодо технологій, хочеться більше FPV. Тобто за FPV, це, мені здається, одне із передових таких напрямків. Максим каже, продовжуватиме службу і після нашої перемоги, адже без армії вже не уявляє свого життя. Втім, має нацгвардієць і цивільні плани. Обов'язково поїде до моря. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».